Вітаю, шановні друзі, глядачі та підписники. У ремонті у нас ось такі босоніжки Бершка бренду. І ось така проблема. Полізли устілки рідні, вони навіть не шкіряні. Та ось сама основна проблема. Замша ця вже протерлася. Що попросила клієнтка? Перетягнути повністю ось цю частину та замінити устілки. Частину цю, що була з замши, будемо міняти на шкіряну. Та устілки також будуть шкіряні. Як все закінчимо, звичайно, вам все продемонструю. Отже, шановні глядачі, закінчили ми роботу. Нагадую, були жіночі босоніжки Бершка бренду. Треба було замінити устілки, перетягнути ось цю частину, яка була зношена. Вона була з замши, а ми домовилися з клієнткою, що вона хоче шкіряну. Як бачите, ми все замінили, перетягнули, нові устілки, нова ця вставка. Це, звичайно, на обидвах. Все виглядає дуже чудово і буде носитися дуже